Привіт, Україно! Ну що ж, розпочали збирання. Соняшник Шенон. Волога різна. Як поміряєш, коротше? Починаючи від 4,5, закінчуючи 9,5. Ну, в середньому, я думаю, десь там нормально все буде, якби. Натура 400 грамів. Багатенько пустої є, вилітає з комбайна. Ну, чистоту насіння там все покажу, я думаю, трошки пізніше. Також, кому цікаво, сьогодні більш-менш було відснято таке відео по налаштуванню комбайна. Ну, тобто, як ми це робимо. Ну, в принципі, я думаю, кому цікаво, хто хоче подивитися, можете подивитися по посиланню в верхній частині екрану. Тобто, я показав, як ми це робимо. І це дає нам результат, який ми отримуємо в бункері. Більш детально подивіться в тому відео. Значить, все проходить нормально. Поле вже закінчується, ну невеличке. Тому вже і закінчується, грубо кажучи, там таке клинки залишилися. Ну не дуже багато. На вивантаженні, думаю, покажу вам чистоту. Ну а зараз трошки слів по полю. Значить, бачите, є амброзія, ну це не перша хвиля, це якби першу хвилю ми траванули. Це вже, грубо кажучи, можна сказати, друга хвиля, тому що якби, ну, реально ми приїжджали після обробітку на поле, все пропало, все, окрім соняшника. А потім оце таке діло. Ну як, якщо дивитися так, то в принципі на квадратний метр так, ну штук 5 амброзії, ну різних. А якщо дивитися так, то страх. Ну, таке, будемо шпарити пару дисковок, зараз одну дамо, може, дай Боже, дощики пройдуть, а потім другу. Ну, знаєте, що Аракар, то де працювали гербіцидомотор, ну там набагато краще, набагато. Ну, десь там на зворотах, може, якби щось є, але набагато чистіше. До речі, що, по-моєму, не сказав ще, по врожайності десь 12, отак, в плюсі. Ну, до 5, ну, 15 не буде. 15 не буде. Ну, 12 є. Ну, і на тому, слава Богу, ми дуже тому раді, тому результату, який є. Так що почали збирання з 12 центнер. Подивимося, що там буде на інших полях. Ну, то буде трохи пізніше. Не сьогодні, це точно. Бо там аракар ще зеленкуватий. Значить, що по втратах? Так, де тут комбайн? Так, це туди пішов, це сюди пішов. Ось все. Значить, це комбайн на нас прийшов, палки, бачите, нахилені в яку сторону. Ну і зараз подивимося. Ось так. Якщо подивитися, ось чимало насіння лежить. Ну тобто ось. Але ми його беремо, а воно всередині пусте. Ну тобто, ну це не розлущується, а воно пусте. Навіть великі є. Ну ні, оця величенька, ось тут щось є. Ну якби не без цього, ніхто 100% вам не збере. Бігали ми тут уже і вздовж, і впоперек поля, тому якби по втратам щось надприроднього ми не спостерігали. Ну не за жаткою, не за комбайном, там нічого. Багатенько пустого, багатенько. Хоча і натура якби 400, ну а все рівно пустого вистачає чимало. Ну, маємо те, що маємо, якби. Таке діло. І на тому, я ж кажу, що 12 центнер, та Боже, ти що. Тут там ніхто навіть і не розстраїться, якби, слава Богу, що таке діло. Вовчок присутній. Тому, скоріше за все, це, ну не скоріше, а на 99%, що це був останній рік, коли ми сіяли шеном у себе. Ну, по-перше, що по технології якби задолбало це Грандстар, неначе вчасно бризкаєш, убиваєш одну волну, потім лізе ця втора, та задолбало, коротше. Це так, що якби по дощам було, якби дощі моє ще більше було б, то заросло б, напевно, вище соняшника було. Ось по картинці, от бачите, якби по полю отак. Ось ще вовчок прямо
хороша така сімейка. Так, плямами. В основному, в принципі, плямами. То є, то немає. У другій частині відео, я думаю, ну, розповім зараз це в першій частині, те, що хотів. А в другій частині вже під коптер там політаємо, під музичку щось зробимо. Я думаю, так воно і буде. Ну, нічого особливого. Зараз єдине, що через коротку паузу, як будемо вивантажувати, покажу ще сімку, як виглядає. Та і на тому і все. Тут, в принципі, більше розказувати нема що. Заросли, по саме не можу. Ну, хоча, я б сказав, в цьому році можна, бо куди не гляну, навіть ті круті спеціалісти всі позаростали нафіг. Що в Ютубі, що місцеві тут, коротше, ну, навіть похлеще, чим у нас, якби. Хоча, я ж кажу, це от і саме технологія ця експреса, це нас так підвела. А от на моторі, ні, там набагато краща картинка, покажемо її пізніше, якби там чистіше, якби там не було, набагато, ну, відсотків на 80 менше амброзії. Значить, приблизно ось так виглядає. Ну, зараз як насипеться трошки більше, візьму в руку трошки. Ну, в принципі, я думаю, може ще й база. Ну так, ну максимум 4. Ну, таке. Побачимо зараз. Ось таке. Трошки паличка є там, ну,
Дрібного сміття в основному немає, бачите, трошки залишається. В основному дрібне сміття висипається в решето, яке ми ставили на домолот і на скатну дошку. Зараз спробую показати, що це. Так уже не покажеш, комбайн викрутився, але у відео про налаштування я там показував, як воно працює. О, класно! Класно! Так, ну все, на цьому ми будемо закінчувати. Тут небагато залишилось, може ще, ну, повного не буде, тут клинок. Ну, думаю, тони півтори ще настріляємо, і того ми отримаємо десь 13 навіть центнер, може. Ну, таке. Дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео, на нових соняшниках.